16 листопада – професійне свято працівників радіо, телебачення та зв'язку. Людей, які не шкодують ані часу, ані сил і готові трудитися 24 години на добу. Вони часто встають у досвіта і працюють до пізньої ночі, виїжджаючи в найвіддаленіші куточки регіону, аби вам, наші шановні радіослухачі та телеглядачі, допомогти користуватися одним із головних прав – правом на інформацію. Для нас люди Таврійського краю – найголовніші герої і найвідданіші прихильники нашої творчості. Дуже складна і поважна ваша робота. І бажаю вам від всього свого серця, від імені всієї адміністрації, безпосередньо від голови Державної обласної адміністрації, наснаги, віри і, безперечно, затишку, як і робочого, так і сімейного. Зі святом вас! Херсонський обласний совет благодарить вас за то, что гражданская позиция, проблемы, которые нужны людям нравственные, подаются вами и воспитывают, помогая нашим людям пережить эти сложные и непростые времена. Саме такі щирі привітання отримала велика родина скіф'ян від обласної влади напередодні Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку. Нас чимало, та набагато більше маємо друзів і колег серед чиновників, громадських діячів, підприємців і звичайних таврійців. У колі друзів обласної державної телерадіокомпанії «Скіфія» і «Приватбанк», який також привітав колектив зі святом. Цьогоріч телерадіокомпанія «Скіфія» відзначила поважну дату – 70-річчя, вона ровесниця області. Тож для колективу, якому більше 200 осіб, 2014 рік – знаковий. Творчо-виробничій групі довелося підняти чимало архівних матеріалів, записати спогадів, аби створити семисерійний фільм до ювілею заснування області. При цьому колектив продовжував працювати над новими проектами та інформувати жителів регіону про все, що відбувається на Херсонщині. Немало роботи додали цьогорічні президентські та парламентські вибори. Активно долучилися журналісти «Скіфії» і до воєнної тематики. Вони не раз побували на блокпостах як волонтери і як представники засобів масової інформації. Тож напередодні професійного дня чимало працівників телерадіокомпанії «Скіфія» за високий професіоналізм та відданість своїй роботі отримали відзнаки, грамоти та подяки від Держкомтелерадіо України, керівництва області та Національної спілки журналістів України. Спеціальний знак від секретаріату НСЖУ вручено досвідченому директору програм Едуарду Лабецькому та відомій ведучій Тамарі Муравицькій, котра нині радо ділиться досвідом із молодшими колегами. Я їм одне кажу, що треба все відчувати своєю душею. Якщо ти будеш через свою душу і серце пропускати все, що ти бачиш, що ти чуєш, то дійсно ти станеш справжнім журналістом і справжньою телеведучою. За готовою передачою або сюжетом насправді стоїть велика група людей. Відеоінженери, режисери і звукорежисери. Без них просто неможлива робота журналіста-телевізійника. Тож перемоги у нас прийнято розділяти на всіх. Соціальний проект «Пересвітло», який існує на телеканалі «Скіфія» вже більше 2 років, а за цим проектом стоїть купа людей. Я просто лише як обличчя його, але не було б команди, не було б цього проекту. І я дякую усім, режисеру Надії Лухньової, всім освітлювачам, всім операторам, інженерам, водіям, не знаю, це дуже велика кількість людей, які працюють, але вони не так, щоб просто як прийшли на роботу, відробили своє, вони віддають своє серце, свою душу. Журналісти «Скіфії» постійно працюють в парі з операторами, які ладні віднайти будь-який ракурс, щоб відзняти вдалий кадр. І хоча з плином часу технології змінюються, оснащення маємо більш сучасне, попри це відповідальність за матеріал, який виходить в ефір, не менша. Сьогодні технічно легше працювати. Тоді працювали на кіноплёнці. Кіноплёнка – це серйозне діло, це хімічний процес. Зараз це електронний процес, а електронка завжди була легше. Обласному телебаченню вже 70, у нас з'явилися конкуренти. Але ми тримаємо планку і нам це вдається. Адже «Скіфія» висвітлює найбільшу кількість тем життя регіону і має найширшу аудиторію. Це майже вся область. Якщо порівнювати творчий колектив телерадіокомпанії, десь так з розривом у 14 років, то треба сказати, що і одне спільне для тієї, і для сьогоднішньої – це молодість. У ті роки і сьогодні обличчям телерадіокомпанії є молоді телерадіожурналісти, є молоді творчі і технічні працівники.
Ми дуже щиро любимо один одного, ми поважаємо один одного. Ми подеколи, можливо, говоримо якісь остракізми там один одному, щось тебе, але все одно тут найголовніше те, що нас тримає, це любов один до одного, до роботи, до справи, яку ми робимо, до телебачення, до радіо. Взагалі до людей, в ім'я яких робимо, ми виробляємо ту продукцію, яка є, я люблю це казати, найдорожчою в світі, бо інформація – це найдорожчий товар. Прихильники називають нас добрим каналом, адже ми намагаємося показувати тільки хороше, але не уникаємо і конфліктних тем. Робота телевізійників непроста, і значний вклад в неї вносять ті люди, які часто залишаються поза кадром. Вони справжні ентузіасти своєї роботи. І надалі будуть трудитися задля того, аби ви побачили з телеекрану, не виходячи з дому, усе, чим живе Херсонщина.